насправді створюємо класну народну комедію, після якої виходиш дуже позитивним настроєм, і все, що в цій комедії є, це якісь реальні історії з мого життя, з життя сценариста Вови Остапчука, тому у нас і слоган засновано на ржачних подіях. І це всі історії, які ми бачимо кожен день. Якась там наша прекрасна офіціантка, яку зіграла Оля Фільова, чи Оля Сумська, директорка будинку культури. Тобто це провінція, яка є, і столичні блогери приїжджають в провінцію і починаються їх пригоди там. Ми з Жанітайлером каталися на вейксерфі, і нам дуже хотілося зробити таку класну ржачну комедію, де були інстаграм з інфлюенсерами, тому що зараз без цього нікуди. І імениті артисти, такі якось Назар Задніпровський, Оля Сумська. І так якось склалося, що ми два покоління об'єднали, перенесли в умовне містечко, і у нас вдалося, я сподіваюся. Речі, Первомайську пощастило найбільше, тому що саме великий десант сьогодні. Да. Правда, ні в жодному місці, скільки їх вже було, 10 чи 12, це найбільший десант. Нам дуже хочеться, щоб ви просто відпочили, класно посміялися, у нас дуже багато гумору, у нас є класні артисти, там буде даже Верка Сердючка справжня, да-да-да. Якщо, може, хтось не знає, чого такий зірковий склад сьогодні в Первомайську, бо я Єлісєєва з Первомайська. Да-да-да. Ми ж в своє рідне місто, естественно, затягнули всіх. По-різному сприймають різний гумор, але дуже тепло. І майже кожне місто у нас 2-3 зали, 2-3 зали, тому нам дуже хочеться, щоб вам сподобалось. Тому що це про уявне місто, але ми намагалися зробити його народним таким. От хто побачить там трошки Первомайська або Умані, я це вже казав, ми будемо дуже раді. Підходить, значить, мужчина, каже, молодий чоловік, сходите з доці. Я кажу, по фразі молодий чоловік, ви не знаєте, як мене звати? Звісно, не знаю. Ну, доця вас любить. Я кажу, сонечко, як мене звати? Саша. Кажу, отлично. Мене часто питають, чи буде друга частина. Я кажу, звісно, Остапчук хоче вініри. Я поки стреки тебе. Прийдеться, прийдеться. А чим перша частина, а друга відлічатися буде, Женя? Того, що в першій частині у Трінчер розмір грудей перший, а в другій другий. Та я не чув ні разу! Коли були у Львові і відкрили з продажі в Первомайську, нам телефонує наш кінодистриб'ютор і каже: все, перший зал немає. Півтори години першого залу немає. Змили. Давайте відкриваємо другий. Проходять дві години, другий вже забитий, третій. Потім Ваня каже, походу вони будуть достраювати кінотеатр. Тому дай Бог, щоб із 20 січня Первомайськ так ходив на любов і блогери. Ми старалися і приємного вам перегляду. Вам спасибо!